Кілька років країна стежила за стосунками Кароліни та її турецького кохання Мурата. І нарешті дочекалися. У серпні Кароліна та Мурат влаштували найгучніше весілля, ще й подвійне. Розписались у Києві, а гуляти поїхали до Туреччини. Вони чартерним літаком вивезли гостей на береги моря і поселили у фешенебельному готелі «Адам та Єва». Купа подарунків, величезна віла для наречених та великий концерт на честь їхнього весілля. Гуляли по-царськи 3 дні. Та так, що й досі у колах шоу-бізнесу з радістю обговорюють цю подію. Тим паче, що на Ані Лорак після весілля чекав приємний сюрприз. Мурат подарував їй пентхаус в Анталії вартістю приблизно 400 тисяч доларів. Весілля Ані Лорак. Боже, боже, здійснилося. Я думаю, що вся страна, звісно, ждала. І скільки там. Ну, от, в общем-то, як ми почали з Муратом зустрічатися, всі почему-то вважали, що от... Должны обязательно задать вопрос, когда же свадьба? Я очень рада, что в 2009 мы это сделали. Я вышла замуж, мы поженились, и, ну, как сказать, честно говоря, неожиданно, но приятно, жутко. Вообще приятно получать призы. Спасибо Шоумани, спасибо новому каналу, потому что вы действительно всегда поддерживаете. И, в общем-то, были одни из первых, кто узнал об этом событии. Поэтому я разделяю эту награду с вами и со всеми теми, кто... Искренне за меня радовался, когда я переживала это приятное событие.